Тільки підійшов до озера, а тут вже сім'я лисок вигодовує своїх пташенят, і навіть поруч з ними якийсь візь між ними. Якась одна сім'я лисок на іншу нападала. Дуже милі пташенята. Спить гусь чи гуска. Там родина качок годується. Полетіла гуска.
знайшли гніздо лебедя. Знімаємо, як він на спеці мліє. Іноді таке може бути. Коли ти приходиш на озеро познімати птахів, думаєш, ну було б непогано. Трохи більшу фокусну відстань. А потім дві сім'ї сірих гусів просто підпливають до берега. І ти такий, ви не поміщаєтесь в кадр. Да, в такі моменти краще було б мати зум, звісно, щоб зумитися. Ну що ж, може колись і це буде. А поки рухаємося далі в пошуках наступних об'єктів. Дуже гарно. Хто там заховався? Біла плямка. Ще одне гніздо лебедя. Клас. Але тут уже не знімеш, звісно. Надто густий очерет. Ще можливість зблизька поспостерігати за декількома родинами сірих гусів. Точня, так, маленькі динозаври. Без пер, тільки з пухом.
Знайшли одразу дві родини сірих гусів з пташнятами. Зараз спробуємо записати їх на відео. З цих сірих гусів вдавалося знімати телеконвертер. Зараз будемо ставити його назад. Камеру, звісно, бажано виключати. Коли міняєш оптику, але ми про це забули. Трохи змінили розгрузку, закидали штатив на рюкзак. Зараз пройдемося стежкою всередині лісу, тут ніяких малорухомих об'єктів в мене не буде, тому нічого знімати зі штатива я не зможу. Пощастить, буде якась пташечка лісова, то її треба дуже швидко шукати дуже серед крони, листя, гілок. Тут мені треба максимальна мобільність, тому будемо тільки з рук знімати. Добре, що тут стабілізація дозволяє це робити. Зараз все одно день, лісі досить яскраво, як для лісу. Ну от. Та й в принципі все, що цікаво, можна було зараз зняти на воді. Ми познімали, дуже вдалий був день. Хоч і пізно приїхали, з точки зору світла вже сонце було високо. Не дуже м'яке було світло, але гуси сірі своїми динозаврами милими. Геть не бояться взагалі. Зблизька можна було знімати, навіть довелося телеконвертер знімати, як бачили. Були ще пташенята, лиски, яких теж можна було зблизька зняти. Лебідь на гнізді сидів. Треба буде прийти, коли в нього будуть лебеденята. А от дивно, що на цьому озері всі крижні без пташенят. Хоча на інших озерах я бачив пташенят крижні. Ну що ж, йдемо далі. Злякали лісового голуба. Ворона ще й прилетіла. Я сподівався, що ми на сонечку знайдемо якихось позвонів, які вигріваються. Бо на бережку озера були якісь вужики чи хто. Але поки що не пощастило. Як ходили по цю лісосмугу з того боку, то прям все співало. Якісь дятли тут літали. І ще щось виспівало. А зараз геть нікого і нічого. Тишина. Тільки жаби кумкують. Гарно співають пташечки лісові. Але знайти їх очима дуже складно. Це між іншим вечерок ковалок. Так цікаво, що вона сойка хоч пролетіла, але я зміг сфоткати тільки в першому місці. Не хотів різко рухатись, тому коли вона пролітала на сусідні гілки, я не встигав її знаходити. Щоб не злякати її. Але теж дуже приємна зустріч.
Сідали, сходили. Побачили багато водоплавних птахів. І пташенят лиски, і сірі гуси своїми великими пташнятами. І гніздо лебедя знайшли. І будемо ще приходити, дивитися, як вони всі ростуть і з'являються нові. Бай!